Він повернувся в Україну з-за кордону за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Каже про те, що піде до війська, знав і раніше. Однак у перші дні повномасштабної війни його нікуди не брали через відсутність військового досвіду. Я навіть приїхавши в Україну в такий гарячий період війни, почував себе набагато комфортніше, ніж в Берліні. Я ще місяць собі виділив на те, щоб потренуватися в спортзалі, тому що через німецьку бюрократію я тренувався просто на вулиці. У 24 роки він за контрактом вступив до лав ще тодішнього ССО «Азов», який згодом став 3-ю окремою штурмовою бригадою. І вже разом з ними у свиста був перший вихід в Андріївці. Посадка простягалася 4 кілометри від крайньої позиції до передової. І слово «посадка» там тільки номінальне, тобто там її нема. Там тільки поодинокі стовбури дерев і купа перебитого гілля під ногами. Дуже мішало пересуванню і евакуації 300-х. Був момент, що ми пересуваємося від позиції до позиції і просто біля нас розриваються боги з АГСів. Я навіть не думав про це, якось рефлекторно. Я просто так примітив якусь ямку, поки йшов, і я в цю ямку так щучкою запригнув, і ми залишились живі. Чоловік згадує, як одного разу в Андріївці під обстрілами з міномету добирались до важкопораненого побратима. На той час у бійця була пробита легеня, складне поранення руки, а тіло посічене уламками. Зокрема, і в серці був один. Та попри це, побратими разом із свистом дійшли до нього. Коли я доповідав по рації про нашу ситуацію, мій друг, який втратив багато крові, почав нами командувати. Він почав розставляти оборону, віддавати нам накази. І я в той момент, мене розсмішили. Я кажу: друже, лежи, відпочивай, будь ласка, тут вже всі рішення прийняті. Після Андріївки свист вирушив на відновлення та злагодження з новачками. Далі Авдіївка. У нас вже основна задача навіть не стояла втримати. Ясно, що там, де можна було, ми трималися до останнього. Але основна задача була дати відійти бригаді, яку ми міняли. Бійці тримали свої позиції, однак ворог наступав звідусіль. Він там пролізло 5 ворогів, їх поклали через 15 хвилин 10 і так далі, і так далі. По наростаючій. Не знаю, взагалі супротивник не жалів своїх піхотинців. Той день свист запам'ятав на все життя. Один з осколків мені залетів в коліно. Коли ми зайшли вже на командний пункт, нас оглянули, подивилися, що немає масивних кровотеч, зняли турніки і почали робити огляд по алгоритму Марч. І зняли в мене бронік на швидкоскиди. Вже тоді чоловіка відправляли на евакуацію, адже через зимовий одяг стан поранення коліна був невідомий. Чекати довелося годину, а ворог підступав зовсім близько. Я лежу, значить, без зброї, я думаю, просто лежати – це то дуже нерозумно. Тому я вирішив, що рух – то життя. Я став, побіг туди до тих сходів, бо там, виходить, якраз така стінка була, де якраз хлопці сховались від гранати. І я думаю, може там якийсь автомат лежить чи ще щось. Поки я біг, мені один раз вистрілили в палець, от тут воно зайшло, роздробило кістку і вийшла куля. І в живіт. Діставшись потрібного місця, зброї чоловік не знайшов. У той же час прямісінько за свистом вибіг ворог. Один з хлопців стояв так, що його ворог бачив периферійним, тобто десь приблизно ось так стояв. Тобто він його контролював. І він був на відстані трохи далі, не знаю, сантиметрів 40 далі, ніж витягнута рука. Тобто напригнути на нього не міг там чи ще щось, тому що ворог моментально б розвернувся і вбив би його. І я розумів в цей момент, що це треба, його заговорити, тому що просто отак зараз загинути, воно ні на що не повпливає. Та окупант на відволікання не піддавався. А він каже: та я в ті ігри не граю. І автоматичною чергою, це 3 метри десь, правда, приблизно, може чуть-чуть далі, на півметра. І стріляє мені чергою в живіт. Хлопець, який стояв до ворога, периферійної сторони, десь під стінкою нащупав такий автомат. І просто настільки технічно, як на тренуванні, реально.
Він дістає автомат і стріляє майже в упор. Із 7 кулями та багатьма дрібними уламками в тілі Свист продовжував думати про оборону. Перше, що я думаю, вони вже тут, треба шукати якусь зброю, тому що, просто так вмирати, в мене вже купа дирок. Я явно тут загину, але, можна ще наостанок пару ворогів забрати з собою. Тоді чоловік майже змирився зі смертю. До речі, якщо чесно, я таки вже думаю, окей, все, я тут в цьому підвалі залишусь, але страшно помирати не було. Було трошки обідно, бо ще багато чого хотілося. Я перед тим купив машину, стареньку BMW, взагалі за $1000. І я думаю, я її купив, а я ще на ній не покатався толком. Однак померти не дозволили побратими. Відбили наступ ворогів та евакуювали поранених. А нині вони відкрили збір на 500 FPV-дронів для свого батальйону. Кажуть, готують новий підпал окупантам. Допомогти у цьому може кожен, задонативши будь-яку суму за QR-кодом на екрані або номером картки. Важлива кожна гривня. Після евакуації чоловіка відправили в госпіталь, де на нього очікували кілька операцій, реанімація та довгий шлях відновлення. Носив місяців 3 корсет постійно. Без нього взагалі було таке відчуття, що я взагалі без нього нічого не можу. Тобто там стати, перекутитись дуже боляче. У мене день починався з того, що я просив, щоб мені вділи цей корсет, мені його защіпали, і все, я так якось жив. Нині ж Свист завершує реабілітацію та проходить ВЛК, аби знову повернутись на фронт та захищати батьківщину. Карина Подленко, Ігор Ткач, Андрій Тримбач, телеканал Рада. Для підсумків єдині головне.